Це був не просто успіх, це була музична революція. Стадіони співали зі мною в унісон, а з екранів телевізорів лунала жива, нова, стильна українська музика, що запалювала мільйони сердець. Я щасливий, я вдячний, натхнення окриляє мене. Я відчуваю любов, ніжну, справжню любов, що розквітає в моїй душі кожного разу, коли я виходжу на сцену.